В обласному центрі на вулиці Героїв АТО близько 11 ранку на місці ремонтних робіт працюють техніка та люди. Пошкоджені частини магістральної труби прибирають, поряд лежать нові. Ділянка магістральної теплової мережі, яка забезпечує теплопостачання, в тому числі і гарячого постачання в літній період, згідно планів підприємства, підлягала заміні. Вона за результатами діагностики знаходиться в незадовільному стані. Минулі роки там часто виникали аварійні ситуації. Тому це планова робота технічної ради підприємства, прийняне рішення про її повну заміну. На заміну частини труби магістральної тепломережі з бюджету Полтава Теплоенерго виділили понад 1,5 мільйона гривень, говорить Володимир Пасічко. Це масштабна робота, яку не можна там за 1-2 тижні зробити. Ми розуміємо, що це складає незручність для наших споживачів, тому виконання робіт розбили на декілька етапів. За словами Володимира Пасічка, ремонтні роботи хочуть завершити до 6 вересня. Потім, каже, відновлять зруйноване асфальтне покриття. Нагадаємо, у зв'язку із роботами жителі мікрорайону Сади-2 були без централізованого постачання гарячої води з 30 липня по 10 серпня. Ольга Артеменко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.